Вітаю, друзі. Ну що, давайте поговоримо про важливі речі. Давайте поговоримо, куди рухається Україна. Давайте поговоримо, що нас чекає попереду, які переговори вже анонсовані, а про які чомусь влада не хоче згадувати. Про все це інше будемо говорити сьогодні з депутатом декілька скликань, колишнім головою української делегації в парламентській асамблеї Ради Європи Володимиром Ар'євим. Володимир, вітаю. Вітаю навзаєм. Ну що, хочу тебе привітати, як мінімум, з тим, що відкрили для України перший кластер. Кластер і Україні відкрили, і Молдові на шляху до Європи, до Євросоюзу. І головне для нас – це його пройти. І головне – пройти успішно. Бо різні історії бувають, особливо в нашому випадку. Але до цього ми підійдемо. Давай спочатку поговоримо про найголовніший анонс. Зеленський запропонував Путіну зустріч на саміті G7. Це буде 15-18 червня в присутності лідера Сполучених Штатів і ЄС. Але заявив, що Росія не готова до закінчення війни. Скажи, будь ласка, це було запрошення заради інфоприводу чи є реальні якісь перспективи? Я думаю, що ні те, ні інше. В принципі, Зеленському, я думаю, зараз хтось із західних дипломатів робить такі хороші поради в плані того, як заганяти Путіна в пастку. Я з огляду на те, як поводить себе часто Офіс президента, коли вони вирішують самостійно, і там на прикладі, наприклад, тої ж самої історії з Польщею, я бачу, що вони самостійно цю історію просто розгрести не можуть. Але те, що я бачу зараз, це вже не в перший раз, коли вони намагаються поставити Путіна на становище перед Трампом, показати, що саме він не хоче йти на мирні перемовини. Власне, сама ця пропозиція, особливо в рамках G7, вона була мертвонародженою свідомо, від самого початку. По-перше, Путін ніколи не поїде на саміт G7, тому що він став G7 після G8, коли восьму країну, яка вела себе як просто бандит і хуліган в барі, просто дали їй під зад ногою. І ясна річ, що в цьому форматі Путін зустрічатися не буде. Єдиний формат, в якому він або Росія бере участь, це G20, звідки її нікуди не просили. Але цей формат він зовсім інший, на відміну від G7. Тому сам факт цієї пропозиції Путіну був не Путіну, а показати Трампу, що Україна начебто готова до мирних перемовин, хоча те, що я бачу на сьогоднішній день, це з огляду на ту політику, яку веде Зеленський, що це не так. Але чітко видно, що і Путін так само не хоче закінчення війни без переходу через велику ескалацію. Для нього це теж дуже і дуже політично, скажімо так, важка історія. Він втрачає популярність в Росії, довіра до нього падає. Ситуація після того, як Збройні Сили України атакують просто майже всю європейську територію Росії і завдають суттєвої шкоди головному чиннику надходжень в російський бюджет – це нафтовий комплекс, нафтовий і нафтопереробний. Тому ясна річ, що у Путіна зараз ситуація, що фінансова, що політична, теж не дуже. І ясна річ, що коли еліти, які навколо нього вже теж починають говорити про закінчення війни, він намагається навіть робити цим елітам такі собі подаруночки, що типу давати сигнал, що давайте спробуйте, і цей візит Абрамовича в Київ, людини довіреної Путіна, він мав показати саме елітам, що дивіться, я ж теж намагаюся про щось говорити, хоча
Ясна річ, що Абрамович швидше прилітав подивитися, наскільки Україна готова з реальних цілей готова до капітуляції, ніж говорити про те, щоб можна було завершувати війну шляхом перемоги. Тому у Путіна і у Зеленського зараз немає спільних точок дотику для того, щоб сісти за стіл перемовин. А у Америки наразі немає важелів впливу великих на те, щоб втиснути на Росію особливо після досить невдалої іранської кампанії, і перед виборами республіканці, як правляча партія, на чолі з Трампом опинилися в дуже складному становищі. Тому якщо у них, можливо, вони би і дуже хотіли розіграти українську карту, де 70% населення США все ж таки підтримує Україну, але наразі вони втрачають дипломатичний важіль впливу на Москву в тому числі. І сьогоднішній цей нічний обстріл – це був явний сигнал Путіну від Трампа на його 80-річчя, такий своєрідний салют на честь його дня народження тільки по території України, з демонстрацією явною, бо Путін дуже любить. Він такі дати, події, він надзвичайно любить прив'язку до чогось особливого. Тому він демонструє, що ні, наразі він закінчувати війну не буде. Що я тут знову ж таки, поки що я дивлюся, що якщо в Росії не прилетить якийсь чорний лебедь і не буде просто кардинального непередбаченого розвитку подій, то тоді, ясна річ, що ми пройдемо через ескалацію, в тому числі і через можливу ескалацію з Європою. Шведи вже відкрито говорять про те, що Росія готується до вторгнення в європейські країни, північні країни. Це і країни Балтії під ударом, острів Готланд, можливо, навіть Шпіцберген, Норвегії. Тому в даному разі тут видно, що після того, як буде ескалація досить сильна, от тоді можна буде говорити про те, що Путін може, налякавши Європу, з позиції сили буде намагатися тоді вже говорити про перемовини. Для нас це єдиний варіант, який залишається. Ну, те, що я бачу, тут без варіантів. Тут у нас, як завжди, посилювати армію, посилювати Збройні Сили України. Не забирати 40 мільярдів гривень із закупівлі зброї, та особливо 40 мільярдів – це понад 200 ракет ПАК-3 для Петріот, для систем Петріот. Ну, я думаю, що тут точно нам варто було би говорити про те, що нам краще закупити ракети Петріот, ніж потім з резервного фонду брати гроші на відновлення. А як вони вже розподіляються, ми все це бачили. Тому у нас є одна єдина мета. Україна має ставати фортецею. Всі можливі кошти зараз повинні йти саме на питання укріплення оборони, на мотивацію Збройних сил України, на укріплення армії, в тому числі і на те, щоб припинити дискредитацію мобілізації, яка вже триває просто кілька років. А зробити це дійсно реформу. І тут у нас зараз є просто один єдиний вихід до цього – набратися терпіння і, можливо, тут добивати Путіна до того, щоб відкривати шляхи до чорних лебедів, які могли б прилетіти, але розуміючи, що поки він не дозріє як ініціатор війни до того, що треба сідати і розмовляти, про закінчення всього цього жаху говорити просто немає сенсу. Ну що ж, я з вами майже у всьому погоджуюсь, окрім одного. Ну, як це не витрачати гроші на єбачки, на кешбеки, на
Укрзалізницю. Укрзалізницю, скринінги. 16 мільярдів гривень пішло тільки цього року на Укрзалізницю, на компенсацію різниці квитків і на ці 3000 кілометрів. Дивись, як сказала одна людина, дуже дешевий піар, який дуже дорого обходиться державі. Саме На так. жаль, це дуже влучне якраз визначення. Але дійсно, якщо б ви витратили гроші не на єбачки, а на ракети, то, може, тоді би не були вимушені з резервного фонду витрачати гроші на відновлення. До речі, теж велике питання, що на відновлення житла б ще непогано, щоб теж президент згадував, бо я розумію, що історична цінність – це добре, але головна цінність країни – це громадяни. І це теж треба пам'ятати. Ну, Друзі, в принципі, за 40 мільярдів можна побудувати нову Лавру, а не відремонтувати собор. Тому, так, пам'ятаючи... ну, я скажу, тут же йдеться про, я лише порівняння. У нас там 238 ПАК-3, купити їх дуже важко, тому що американці їх просто на зараз не хочуть продавати. Але можна там говорити з іншими країнами, з виробниками, наприклад, Японія, яка виробляє ракети для ПАК-3 і яка більше, в принципі, до нас ставиться прихильно. Тобто тут варіанти є. Тут можна Айріс ті ракети там купувати. Тобто всі ті, що показали свою ефективність. Це просто для порівняння. Але не можна. От ми хотіли і нам відмовили. Ми з колегами з Європейської солідарності подавали поправку, в тому числі щодо того, аби обмежити витрати із резервного фонду виключно на цілі відновлення, на цілі ті, що стосуються невідкладних витрат, які пов'язані із веденням бойових дій, зокрема наслідками бойових дій. Ну, наприклад, тобто там перелік, який обмежує... Це все було, пам'ятаєш, у Кучми? Це ж все було. 22-й рік, лютий, з трибуни Верховної Ради виступає хтось з представників ЄС і каже: дайте 50 мільярдів на ЗСУ. Вибігає переляканий в усмерть гетьманцев. То Порошенко виступав. Я пам'ятаю, і далі волає. Як можна? Це популізм. Треба на велике крадівництво. Вибач, будь ласка, все повторюється. Це все було. Гусощепательна історія. Друзі, в мене до вас велике прохання. Я дякую вам, що ви дивитесь зараз нас. Не забувайте, будь ласка, бути активними. Ваша активність допомагає каналу і просуває відео. Будь ласка, поставте зараз вподобайку. Якщо ви вже це зробили, я щиро вам дякую. Підпишіться, це допомагає каналу теж. Поширюйте відео, хай інші люди дізнаються, що відбувається. І напишіть в коментарях, що ви думаєте з того приводу, що сказав пан Володимир. А також напишіть, звідки ви дивитесь цей ефір. Це наша традиція, пишіть. Географію наших глядачів ми завжди вивчаємо. Тож пишіть місто, селище, країну, район, область. Пишіть, звідки ви зараз за нами слідкуєте, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Пишіть, це важливо. Я дякую кожному, хто це робить. У нас вже зараз Варшава, Дубна, Вінниця, Латвія, Одещина, Барселона, Полтава, Львів, знову Львів. Хорошо, сьогодні з Львова. Так, Чернівці, Рівненщина, Вінниця, вітання з Луцька, Івано-Франківськ. Дякую, що дивитеся, дякую, що ви активні і не пасивні. Це важливо. До речі, дуже гарно, що Володимир Зеленський постійно заявляє про свою прихильність до членства України в ЄС. І це гарно, він постійно про це говорить, як і говорить про те, що не знає, хто такий Вова, для якого будують дім в династії, і нічого не знав про Міндіча. Але про Євросоюз знає все, хоче. Але є нюанси. Попри це, Україна виконала лише 15% реформ, необхідних для вступу до ЄС. З 10 пунктів, які Україна підписала ще у грудні минулого року і погодилась, виконано фактично 1,5 пункта. І про це повідомляє Guardian з посиланням на європейських чиновників. При цьому європейські чиновники чітко вказують, що виконано, ще раз, 15%. Але при наявності політичної волі всі технічні переговори про вступ до України до ЄС можна завершити за 4 роки. Все. 4 роки. А тут
15% от і все, навіть з того, що повинні були зробити. При цьому особлива увага ЄС зараз приділяється антикорупційним реформам, це розширення повноважень НАБУ і САП, і увага до того, щоб більше не було історії з позбавленням їх незалежності, як це намагався зробити Зеленський зі своїми слугами. Реформі правосуддя – це фактично позбавлення Портновщини і телефонного права, яке дуже люблять на Банковій, і зміцнення верховенства права. Тут взагалі багато питань. То скажи мені, будь ласка, от ми бачимо, що це саботується. Хто несе відповідальність за саботаж виконання обіцяного європейцям? І які перспективи України членства в Європейському Союзі, якщо такий темп, як зараз, збережеться? Це за скільки років ми зможемо приєднатися до ЄС і чи взагалі зможемо? Ну, це відповідальність на владі в композиті, тому що тут і президент, оскільки він привів фракцію, свою монобільшість, яка призначила уряд, і він контролює, в принципі, як він зараз всіх переконує, ситуацію в парламенті, в тому числі і через тісну співпрацю з ОПЗЖ, а також фракціями, не фракціями, перепрошую, групами мажоритарників. І ясна річ, що уряд, який намагається від всього цього, розуміючи, що реальний уряд перебуває не на Грушевську, а на Банковій, а якось при цьому домовлятися. Ну, коли, вибачте, рука в одному місці, да, самостійно діяти дуже важко. Коли такий, у нас такий ляльковий театр по-українськи зараз відбувається. А парламент, звісно, він формує порядок денний завдяки лише одній фракції, тому що є закон про регламент, затверджує порядок денний така структура, яка називається Погоджувальна рада, в яку входять керівники парламенту, керівники депутатських фракцій, комітетів. Але ключове слово за більшістю голосів. Такий собі демократичний централізм по формуванню порядку денного. Ну, демократичний централізм – це була, ясна річ, там, де повний диктат більшості, це радянська така історія, совєтська. Але вона зараз є от цілком в Верховній Раді, вона працює. І будь-який законопроект, який хтось хоче поставити, але Слуга народу, її представник встає під час Погоджувальної ради і каже ні, значить цей законопроект не буде в порядку денному. Тому вся відповідальність за порядок денний, як він формується і як потім він голосується, лежить на монобільшості Верховної Ради, а також на тих фракціях, які є її сателітами. Чому у нас немає законопроєктів європейських? Ну, ось питання до тих, хто формує. А формує це Арахамія і Мотовиловець, а вони виконують волю теж з вулиці Банкової, якою їм скажуть щодо того, як формувати порядок денний. Тому, якщо там беруть на себе відповідальність, то мають вони розповідати, що це їхня відповідальність. А що хтось там інший не голосує за законопроекти, які вони називають європейськими, а часто, наприклад, в європейські законопроекти вони насовують такого, що просто на голову не налазить. Один свіжий приклад. Зараз не включили до порядку денного цього на минулого пленарного тижня законопроект про банкрутство малого і середнього бізнесу. Насправді дуже потрібна річ. От дуже потрібна річ. Нам обов'язково треба мати цей законопроект, і це є вимога європейців. Але там туди всовують банкрутство державних підприємств за аналогічною процедурою. Тобто, ми фактично беремо однаково малий і середній бізнес, а також великі державні підприємства по одній процедурі. Насправді цього бути не може, тому що особливо у нас великі підприємства, де власником є держава, зазвичай вони переходили до
власності певних осіб через дуже таку цікаву схему штучного доведення до банкрутства, і де вже підприємство потім продавалося на аукціоні там фактично вже з виписаними умовами для своїх. Тому ми сказали, що вибачте, але якщо в ложку дьогтю додати до діжки меду, то вийде неїстівна історія. Хоча я говорив би не про дьоготь, а про іншу коричневу субстанцію, яка не дуже добре пахне. Тому що потім такі законопроекти просто вони не їстівні. Тобто їх не можна приймати, бо вони містять в собі корупційну складову. Я тут багато можу Але зараз коли, вибачте, розповідати. будь ласка, це заважало нашій владі? Ну, давай чесно. Їм це не заважає, на превеликий жаль, але я розумію одну річ. Поки що говорять лише про наш поступ до Європейського Союзу. Реального поступу, порахували, немає. Навіть є система оцінок, які... Володь, вибач, будь ласка, ти працював в Європі, ти ж розумієш не гірше за мене, це аванс. Це аванс Україні. Далі 100%. аванс українському народу, щоб він не втрачав мотивацію. Ну, давай відверто. І не тільки Україні, а й Молдові теж, тому що от Україна і Молдова, в принципі, йдуть по якості приведення до європейських норм свого законодавства, ну, нога в ногу. А, наприклад, Чорногорія і Албанія за критеріями оцінок просування до європейських стандартів нас випереджають суттєво. Суттєво, підкреслю. В багатьох місцях нас випереджає навіть Сербія, яка є, ну, от ми всі знаємо, що вона є проросійська держава, на імідж проросійський, що вони хоч більше дивляться на Росію, ніж в Європейський Союз, але по наближенню до європейських стандартів вони випереджають Україну. Факт. Якщо дійсно була би політична воля не тільки розповідати, а і робити, то тоді Верховна Рада працювала би не пару днів на місяць реальної роботи, а кожен тиждень відбувалося би засідання і ухвалювалися законопроекти, які мали би нас наближати до європейських стандартів. Формувалися би тоді групи експертів, які би працювали ледь не цілодобово. Була би залучена туди і опозиція, особливо фахівці з опозиції в тій чи іншій сфері, які вже довели свою ефективність. Тобто, насправді, але для цього треба, щоб влада була не автократична і не було без додавання абсолютизму, а була демократична, яка розуміє європейські цінності, яка розуміє, що таке враховувати настрої і по максимуму всіх верств населення, які представлені в парламенті, так чи інакше. Це було станом навіть на 2019 рік, зараз би картина була інша, але іншого парламенту найближчим часом не буде. І це тоді була би зовсім інша система, яка би дійсно наближала би нас в дискусіях, в роботі, але наближала би нас до Європейського Союзу. Поки що у нас система абсолютно протилежна, яка не дає нічого, крім, скажімо так, розмов, але реальний поступ, він не йде. От, наприклад, я ставив питання прем'єрці про те, коли вони подадуть нарешті закон про перезавантаження ДБР. Зеленський його обіцяв на початку року, що він буде. А потім немає. Ну, я розумію, що ручний ДБР, його з рук то і випускати на волю не дуже хочеться. Але не чутно. Але при цьому... ЄС вимагає цей закон. Є так, саме так. І я просто там лещатам витягнув з прем'єрки те, що вони це зроблять у грудні цього року. Можливо, раніше. Я раніше не вірю, що тільки що пізніше. Але у нас є ще один дуже суттєвий момент. От я хочу на ньому наголосити. В Європі є бюджетні цикли.
Тобто вони планують свій бюджет, витрати на всі країни, великий бюджет на 7 років і малий бюджет кожного року змінюється. Так от, цикл 7-річний закінчується 31 грудня 2027 року. Наступний цикл 28-й, ну і додаємо 7, тобто фактично до 34-го року. І до кінця 34-го року. І тут ми маємо зрозуміти одну річ, що влізти до кінця цього 7-річного циклу ми можемо, ну, теоретично можемо. Теоретично все можемо. Але для цього ми маємо бути відмінниками. Якщо до 34-го року ми підійдемо ну, з швидкістю, яка іде звичайна для вступу, то тоді ми можемо розраховувати на те, що це станеться, особливо якщо політична карта Європи збережеться принаймні більш-менш адекватно. Але я ще раз кажу, у нас зараз зовсім інше. Розраховувати на звичайну швидкість вступу нам точно не варто. Нам треба зараз рити копитами землю просто і бігти вперед зі швидкістю, яку мій друг Олесь Подерев'янський називав дуже цікавим словом. Да. Ну, з дуже високою швидкістю. От. І тому якщо ми дійсно хочемо стати членами Європейського Союзу. Проте кожен місяць, коли я дивлюся на реальний результат, мені плакати хочеться насправді. І саме тому, що вступ до Європейського Союзу – це моя особиста була мрія, політична мрія. І я розумію, що, напевно, я вже буду на пенсії, коли вона станеться, якщо ми будемо йти таким шляхом. Туреччина вже 30 років веде перемовини про вступ. Гаразд, буде швидше, повір. Влада зміниться, швидкість збільшиться. Але, знаєш, я тут захотів... Дай Боже. Ти сказав про прем'єрку, і тут я згадав, що на день народження мене телефонував один зі злих язиків Банкової і привітав. І там каже, а у нас зміни в стратегії. Я кажу, у вас стратегія з'явилася? Він говорить, ну, да, є така історія. Пам'ятаєте, у нас там нещодавно ж планувався Шмигаль, що його на прем'єра, а Свириденка на голову офісу. Я говорю, так що, концепція змінилася? Говорить, 100%. Свириденко дійсно на главу офісу. Корецького з Нафтогазу на прем'єра. Буданова знову хочуть відправити на головкома. Пишного далеко. Туди, куди, до речі, радив теж Підір'янський. А от може Гетманцев замість нього на голову Нацбанку. Я кажу, виглядає як якась шиза. Говорить, Бориславе, ну дивіться, ви ж знаєте, що у нас нічого не буває постійного, але зараз це конструкція, яку хочуть вже до кінця місяця навіть проголосувати. А голоси є? А я цим не займаюся, це займається інша людина. І тут, будь ласка, до агента Брауна звертайтесь. Вова, я хочу тебе запитати, це весна закінчилась, а шиза залишилась? Чи це просто вони намагаються їжачків якось складати? Що відбувається? Чи це просто плани, які ніколи не стануть реальністю? Голоси за таке є? Скажи мені, будь ласка. Поручик, ви дітей любите, дітей ні, але сам процес. Да? Оце, власне, я серйозно. Виходить, да, дивись, я здивувався. Я не бачу, я розумію, що таких концепцій, я відверто, я знаю, мені смішно просто кожного разу це чути про чергову концепцію, але вона кожного разу змінюється, да? Тому що відбувається саме то, як в тому та ситуація, як в тому анекдоті.
про концепція змінилася. Я про це, я про це але, натякаю. але насправді всі ці концепції, у мене враження таке, що хлопчики грають в солдатиків. Та? Ну, а Так потім солдатики одні ті ж самі, результата не ну буде. так, тому що інші, просто хто розуміє конфігурації нинішньої влади, вони кажуть, вони ховаються по кутах, аби їх взагалі не чіпали. Ну, нормальна абсолютно реакція людей, які розуміють ту ситуацію, в яку вони потрапили. Зараз єдине, що можливо, може бути, що когось почнуть залучати не з цієї крапленої колоди, якщо когось вдасться, звісно, переконати через те, що змінився закон про ПЕП. Оце дуже важливий момент. Я це вважаю радше позитивним, ніж негативним. Єдине, що його всунули в цей закон про OLX, ну, як завжди, да, там заховали цю історію, яка могла би бути не Ми дуже... про колись поговоримо, почекайте. Ми Так, поговоримо. але просто заховали цю поправку, щоб ніхто її не побачив. А мені сказали, вибачте, не заховали, а це єдина мотивація була, щоб за цей законопроект проголосували. Так, Мені так. сказали, що саме це єдина мотивація, бо інакше б не проголосували. Є один момент. В чому вона полягає, ця поправка? Давай. Раніше людина, яка є political exposed person, політично значущою особою, через 12 місяців після того, як ця особа закінчувала державну або публічну службу в державних органах, вона отримувала довічний моніторинг, де апріорі вона була підозрюваною, скажімо так, в тому, що ця людина буде робити щось нехороше. Ну, я дуже просто зараз пояснюю. Але, тобто, була презумпція винуватості. Тобто, людина, яка була у владі, по-любому винна. Що змінилося зараз? Моніторинг залишився довічним, але лише банк тепер має довести, що посилений моніторинг за особою, яка закінчила свою діяльність в органах державної влади, має бути, бо ця людина щось робить підозріле. Тобто це має бути, змінилося на презумпцію невинуватості. Тобто людина не повинна доводити, що вона не верблюд. А банк повинен довести, тоді, якщо йому здається щось дивним, що ця особа потребує посиленого контролю. Це хороша зміна, тому що та система ПЕП, яка була прийнята до цього, вона закривала шлях дуже для багатьох толкових фахівців, які не були до цього в державному секторі. Вони сказали, що при таких умовах їм абсолютно не потрібно. Тобто людина може відпрацювати там 5-10 років на державній службі, потім знову повернутися в бізнес, а далі в бізнесі йому просто будуть фактично закриті всі двері через те, що в нього буде довічний моніторинг. Зараз це змінилося, довічний моніторинг залишився, але підхід до нього став кардинально іншим. Тобто людина не має доводити, що вона не винувата, а банк має довести, що людина робить щось підозріле. Ще раз підкреслю, це хороший момент. Але те, що це дійсно ховали весь час, це погано. Але єдиний, це вочевидь тепер єдина шпаринка для того, щоб зробити державну службу або залучати фахівців до уряду і трохи розбавити цю колоду. Бо вона дійсно, всі одні й ті самі люди. Мало того, це ті самі люди, які були пов'язані і з Єрмаком, і з Міндічем, тут я прізвища деякі чув. І вони, як навіть там цей кандидат на прем'єр-міністра Корецький, він достатньо цікава особа, і якраз говорили про те, що з попередніми
скажімо так, мешканцями Банкової, він був не чужий. Не знаю, можливо, теж знову ж таки злі язики про це говорять. Але те, що дійсно лава запасних у Зеленського немає, це факт. І тому вся ця метушня кадрова, вона просто нагадує, ну, я не знаю, якийсь процес. Просто заради процесу. Тому він виглядає достатньо так. В общем, чесно я правильно кажучи. розумію, що поки це чергова геніальна ідея, яка може закінчитися як завжди. Ну, до речі, пам'ятаєш, в мене ще стільки ідей, на жаль, кури подохли, а ідей стільки залишилося. Але дивись, поки я бачу дещо інше. Угорщина заявила, повертаємось до євроінтеграції, що переговори про вступ України до ЄС можуть призупинити у разі невиконання домовленості щодо прав угорської меншини на Закарпатті. Міністерство закордонних справ і торгівлі Угорщини Аніта Орбан заявила, що Будапешт і Київ погодили відповідний план у межах першого переговорного кластера, який мають відкрити 15 червня. Але Зеленський та Сибіга й досі мовчать з приводу домовленості цього. Я не знаю, може ти знаєш, про що саме чітко вони домовились, тому що я бачив заяви тільки угорської сторони, і тільки угорська сторона почала перераховувати, що там є, і каже, що є що ще. Розповідають про навіть квоту для угорця в Верховній Раді. Я не розумію, як це може реалізувати, думаю, що це вкид. При цьому прем'єр-міністр Мадяр каже головне: Україна задовільнила всі вимоги Угорщини. Скажи мені, будь ласка, ти де може дізнатися, на що погодиться Зеленський і за що буде потрібно голосувати в Верховній Раді? Бо, наскільки я розумію, без узгодження Верховної Ради протягнути будь-які домовленості міжнародні неможливо. Це перше. А друге, а є у Верховній Раді на це голоси? І цікаво, хтось порівнював те, що вимагав Орбан, і те, що вимагав Мадяр? Ну, просто так, для порівняння. У нас немає повної зараз картини, про що вони домовились. Є список, який достатньо, Вимог. ну, скажімо так, список вимог, який достатньо контроверсійний. Інша справа, що тут питання лише в тому, як ми будемо проводити ці перемовини. По-перше, ми обов'язково маємо ознайомитися з тим документом, який був підписаний, якщо щось було і підписано. Я розумію, що там Сибіга це робив для того, щоб відкрити кластер перемовин, і це була така от коротка, скажімо так, мета, але вона може мати дуже далекосяжні наслідки, бо, ну, в принципі, він відкрив, а далі його абсолютно нічого не хвилює. Як буде це в освітньо культурній політиці? Але з іншого боку, треба просто продивитися всі ці умови. Ми, вступаючи до Європейського Союзу, беремо на себе відповідальність за те, щоб запровадити умови існування і забезпечення культурних потреб національних меншин, особливо в місцях їхнього компактного проживання. Є просто європейські загальні вимоги для цього. Наприклад, є забезпечення культурних потреб австрійської меншини в Північній Італії, або італійської меншини в Хорватії на Істрії, або у Словенії в приморських районах. Тобто тут можна дійсно говорити про те, що є певний список тих вимог, щоб ці культурні потреби були задоволені. І от на основі цього списку ми повинні далі діяти. Тобто ми кажемо, окей, ми не проти того, щоб ми ж цивілізовані люди, європейсько орієнтовані, але давайте ми діятимемо так точно, як це вже є в рамках рекомендацій Європейського Союзу, раз, в рамках існуючих практик, два, і на дзеркальних умовах щодо української меншини, три.
Тобто це буде стосуватися, я так розумію, польської меншини, потім і румунської меншини, але це має бути абсолютно дзеркально. Це перший момент. Другий момент. Якщо в даному разі уже уряд Мадяра переходить до натяків на шантаж а-ля уряд Орбана, ну тут я розумію, що вони, можливо, роблять заяви для свого внутрішнього споживання, але я просто поясню, якщо вони починають шантаж, то інструмент проти шантажу Брюссель використав уже під час виборчої кампанії Орбана, коли Угорщина, шантажуючи своїм правом вето і зловживаючи ним, дістала Європейську комісію європейських чиновників настільки, що вони ухвалили просто рішення припинити фінансування угорських потреб. Тобто Угорщина є нетто-споживач, тобто вона отримувач із загальноєвропейського бюджету, вона не донор, вона отримувач. А оскільки вона отримувач, то ясна річ, що вона може там дійсно до певного моменту завжди мати свою точку зору, проте якщо ця точка зору стає шантажистською, просто в Європейському Союзі це не приймають. І оця от історія, коли Орбан дістав уже настільки, що запровадили цей абсолютно унікальний і неможливий, здавалося б, до того інструмент. Я думаю, що тут просто Мадяру і його уряду не варто брати приклад із свого попередника. Але чи готовий буде Євросоюз застосувати у разі угорського шантажу такий інструмент, залежить суто від нас. І ми тут повертаємося до якості виконання взятих вимог, до якості проведення реформ і до якості відповідної змін українського законодавства щодо відповідності до нормативів і директив Європейського Союзу. Тобто, якщо ми будемо добре виконувати свої домашні завдання, якщо в Україні буде панувати демократія, права людини будуть захищені, якщо ми будемо аргументовані і показувати так, вибачте, ось, ми ж меншинам даємо все таке саме, як є в Європейському Союзі. Можливо, навіть більше, можемо ще більше трошки дати, але сказати, вибачте, на певних моментах є ж уже край. Ми ж розуміємо, що тут потрібно і захищати і власний мовно-культурний простір, український. Тому, будь ласка, аргументи для цього мають бути залізними. Інакше, от якщо так у нас буде саме така модель поведінки, то тоді ясна річ, що Брюссель буде на нашій стороні. Інакше ні. І тоді можуть на нас тиснути. Ставимо в даному разі в слабку позицію себе часто ми. Тому що ми хочемо всього, от наша влада хоче всього, щоб гроші давали, щоб нас поважали, щоб нас швидко пустили в Євросоюз, але ми при цьому залишалися в парадигмі існування в моделі руського міра. Тобто влада робить, що хоче, корупція, яка хоче, витрачаємо гроші, як хочемо, давайте нам, давайте, але ми ні за що відповідати не будемо, ви контролю не будете мати, і взагалі дайте нам все. Це така дитяча поведінка, тобто інфантилізм, він не є європейською чеснотою. Тому тут все, я ж кажу, що дуже і дуже просто. Нам треба бути просто зразковими в плані поступу до Європейського Союзу, і тоді Європейський Союз у разі конфліктів це будь-яка країна, майже всі країни, які вступали, мали так чи інакше проблеми зі своїми сусідами, коли при вступі до Європейського Союзу. І тоді країни-донори
от які найбільшими є такими сторожами демократії і фундаментальних основ Європейського Союзу у відповідності до копенгагенських критеріїв, вони тоді будуть на нашому боці. Тобто все дуже просто, рецепт елементарний. Єдине, що аби була воля ставати європейцями не на словах. Погоджуюсь з тобою на 100%. Друзі, дякую вам, що дивитесь. Не забувайте, будь ласка, про підтримку каналу. Я дуже ціную, коли ви ставите вподобайки, коментуєте, поширюєте. Це важливо. Це допомагає каналу існувати, і я дякую вам за те, що ви допомагаєте. Тож напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, і чи вдасться нашій владі все ж таки використати європейських друзів для того, щоб переконати угорців не виламувати нам руки. Це важливо. А ще, будь ласка, напишіть, звідки ви дивитесь цей ефір, куди закинула вас доля, де ви чекаєте, або наближаєте перемогу. Місто, селище, країну, регіон, район, область. Пишіть про це важливо. І дякую тим, хто вже поставив вподобайки. Якщо забули, поставте зараз. Дякую. Так, хто у нас зараз тут? У нас тут вітання зі Світловодська, Краков, Італія, Требовля. Так, у нас Троєщина. Ну, центр Всесвіти завжди тут. Тут я впевнений. Так, далі. Вітання зі Львова, Дніпро, Кривий Ріг. Пане Володимире, у вас теніска суперова. Так, це супер. Запоріжжя, Гуляйполе, Харків. У нас Київ, Позняки, Калуш. У нас Львів знову. У нас так, маса коментарів. Знову Кривий Ріг, Мальта, Херсон, Харківщина. Знову вітання з Італії, Львів'янка. Добре, Харків, Кам'янський, Івано-Франківськ, Луцьк, Вінниця, Рівненщина, Чернівці, Львів. У нас Львів сьогодні багато. До речі, слушай, скажи мені, будь ласка, так, дуже коротко. Як ти вважаєш, другий раз поспіль вже Зеленський вилітає з Молдови? Тільки що стало відомо, що Зеленський вилетів з Молдови, не з Польщі. Це тому, що в Польщі нельотна погода чи дуже недружні ставлення? Ну, там дійсно істерія пішла вже страшна, насправді це вже виходить за рамки всього нормального, хоча... Притом, я не впевнений, що вибори закінчаться в них, бо в них зараз це передвиборчі, а істерія закінчиться теж. Я вже так вибори у них ще тільки наступного року. Але вже почалося. Ну, це просто вони собі, поляки, хто зараз піддаються цій історії, вони стріляють собі в ногу, і на превеликий жаль, це дійсно дуже велика проблема. Нам зараз головне в цій ситуації повести себе, ну, не дуже, скажімо так, зеркально, тобто не відповідати дурощами на дурощі. Німеччина, наприклад, коли поляки так чи інакше, ці праві, ультраправі польські політики починали висувати в черговий раз якісь претензії до Польщі, до Німеччини, то вони просто робили вигляд, посміхаємося і махаємо. Там, ну, із серії, ну окей, ну, сьогодні так, завтра заспокоїтесь. А я вважаю, що у нас наразі просто немає якоїсь адекватної відповіді, як цю істерію щодо УПА взагалі в Польщі хоч якось трохи загладити. Тому що насправді не вся УПА, ми ж знаємо, займалася, ну, брали участь у тих трагічних подіях на Волині. А тільки це були ті громадяни Польщі, українці громадяни Польщі, які пішли в УПА і які тоді от просто через етнічний конфлікт ці частини вбивали поляків, але і армія Крайова так само вирізала цілими селами місця компактного проживання українців. Насправді все це треба займатися історикам, але Кучма і Квасневський свого часу вже зробили, уже вибачилися і пробачаю і йду далі. Там так само промова Порошенка у Сеймі, вони в присутності президента тодішнього Комаровського в 2014 році там звучало саме пробачаємо і просимо пробачення.
Ну, чесно, от це все, що відбувається, це лише на руку Москві. І всю цю історію, яка зараз відбувається в Польщі, я наразі вона вже стає дійсно неконтрольованою. Але на превеликий жаль, наша влада, яка була дуже успішною в тому, щоб маніпулювати масами в Україні, вона абсолютно нічого не розуміє, як поводити в цій ситуації в Польщі. Я написав міністру закордонних справ Сібізі пропозиції, які зробили спільно українські і українські і польські експерти адекватні, які розуміють, що цю пожежу треба гасити. Ну, на жаль, Я боже, що це почули. На жаль, поки що я цього не помітив, але тут я так розумію, що все ж таки Міністерство закордонних справ, воно залежно від команди з Банкової і самостійної політики, навіть в цих питаннях вести не може. Тут питання, що нам уже робити крок назад, як то вимагає Польща, просто не може. Це не тільки втрата авторитету, це ще й це історично і політично дуже це політично підірве позицію України. Але я, наприклад, там одна з пропозицій була, щоб бійці того підрозділу, якому присвоїли ім'я Героїв УПА, записали просто відео з дуже правильним текстом щодо того, що ми вважаємо боротьбу УПА, головною боротьбу УПА проти більшовицького вторгнення, проти російської навали і так далі, про те, що ми хочемо, щоб польські і українські відносини між нашими народами тільки ставали міцнішими. Ми засуджуємо будь-які дії проти мирного населення, які були в минулому, але це ім'я ми носимо заради пам'яті про жертовну боротьбу українського народу з совєтським більшовизмом. Це я теж із голови дав, там текст, його треба виписувати дуже добре. Але це один із варіантів. Просто тут головне, щоб почали щось робити, не чекали, почали робити. І от тому треба вибудовувати. Саме так. І от тому якраз тут якраз потрібна була би, якщо говорять про Зеленського, що у нього є незламна воля і сталевий характер, то не ховатися у Кишиневі з літаком, а приїжджати в Польщу тоді і йти, і розмовляти, і добиватися, тому що зберегти нормальні відносини із польською стороною – це дуже важливо зараз для України, бо через Польщу йде постачання зброї для України. Але якщо це в інтересах України, Зеленський має тоді діяти не як Володимир Олександрович, як приватна особа, якій, можливо, щось незручно говорити або йому некомфортно розмовляти, як президент країни, який очолює державу в найважчий її час і має тоді їхати і намагатися щось зробити для того, щоб загасити цей конфлікт. Ось це зараз, я вважаю, так би робив відповідальний президент. Так би робив відповідальний президент, якщо б президент Зеленський був відповідальним. На жаль, маємо те, що маємо. Більше того, маємо вже реакцію навіть на те, що Усік зустрівся з Трампом. Це викликало величезне нервування на Банковій. Після цього Зеленському, правда, вдалося переговорити з Трампом, привітати з днем народження і вмовити на зустріч на J7. Але нервувати в Офісі президента через Усіка менше не стало. Скажи, будь ласка, чим так Усік лякає Зеленського і чи є перспективи у політики Зеленського? До речі, на тлі цього є ще один цікавий момент. Трамп вже заявив, він приїхав на J7, що планує зосередитись на війні Росії проти України. І про це вже повідомили журналісти саміту J7. На думку Трампа, Путін і Зеленський вже готові до можливих переговорів. Це він сказав, що провів вчора плідні розмови з президентом України і з очільником Кремля і побачив нарешті, що вони дозріли.
Давай перша частина про Усіка, друга про Трампа. Хто що побачив, чи це просто знову черговий Слав, тренд? я дві в одну об'єднаю. Вибач, Трамп Давай. наступного дня, напевно, не дуже згадає, про що він заявляв напередодні. Або там це буде генератор не випадкових, але потрібних в дану хвилину висловлювань, які можуть протирічити одне одному. Скільки ми таких уже бачили? Дуже багато. Щодо Усика, ну я впевнений, що він зустрічався з ним зовсім не як не з політиком, а як з чемпіоном, який зібрав всі боксерські пояси. Тобто, ну, в принципі, як ворона тягне до себе все, що блищить, то Трамп готовий зустрічатися з усім, хто там має там найвище щось у світі. Ну, ось це була якраз та зустріч, яка просто тішить самолюбство американського президента. І я точно впевнений, що він навряд чи розглядає всерйоз, щоб взагалі когось підтримувати в Україні. Та й, чесно кажучи, будь-кому, хто буде балотуватися в Україні, підтримка Трампа, ну, чесно кажучи, такий собі варіант з огляду на все, що відбувалося. Вибач, а скажи, будь ласка, от я бачив нещодавно зустрічався з Трампом Крістіану Рональду. І я от після цього спеціально моніторив португальські медіа. Жодного згадування про це наш майбутній президент. Жодного згадування, він йде в політику. Взагалі немає. І від Рональда нічого подібного немає. Ну, так Усік, правда, говорив, але я... Ні, Усік сказав, що він хоче в політику і менше, ніж на президента не розраховує. Але, до речі, вибач, будь ласка, ну, ти можеш жартувати, я кажу, так є. Бо Рональдо, ну, мега популярна людина. Кіліан Мбаппе вчора заявив, що він ніколи не хоче бути президентом Франції. Фраза була неймовірна, бо мене і так доволі багато людей хейтять. Я не хочу, щоб мене ненавиділо ще більше людей. Дивись, ну вистачає тут просто футболістам, не знаю, футболістам якось вистачає цього. Але ти знаєш, я зараз тебе здивую. Я за те, щоб Усік йшов на президента. Я не жартую. Я серйозно кажу. Хочеш пояснити? Я розумію, чому. А я можу теж сказати, чому. Давай. Що він пасеться на електоральному полі Зеленського, чітко. Тому що і це лякає Зеленського, неймовірно. Це люди, тому Зеленський нервує, тому, що він, по-перше, ну, оця, скажімо так, ватники вишили на ватниках вишиванку, да, або пофарбували ватники в синьо-жовтий колір, і оце от якраз його дуже відповідає такому от собі електорату спільному, який між ними перетинається. Насправді, це люди, які готові голосувати за будь-яку медійну особу, не розуміючи взагалі її здібностей в державному управлінні, яка не була ніколи при державному управлінні, ми вже це бачили, да, з 19-го року. Це люди з не дуже високими когнітивними здібностями. Їх багато, але і багато з них там починають розчаровуватися в Зеленському, бо вони не отримували те, що вони є. І вони йдуть тоді або шукати когось такого, або взагалі не йдуть на вибори. Ну і саме тому Зеленський вважає, що Усік це якраз буде той, хто може відкусувати саме електоральний пиріг саме у нього. Поміту частину його електорату. Вони там перелякані, вони вже модулюють. І ти часто будеш в шоці. Якщо Усік іде на вибори, Зеленський гарантовано не виходить з першого туру. Не виходить взагалі. І це їх лякає до успіння. От, підібрав. До речі, тут один найкращий, мабуть, коментар, я його навіть виведу зараз. Одне скажу, поганий Усик, хороший Усик, але гірше за Зеленського не буде. Ти уявляєш, норма поганого президента Зеленський. Це взагалі треш. Ну, я можу сказати, що да, свіже враження воно впливає, але ми розуміємо, що, наприклад, там змагання буде з Януковичем, завжди буде у когось. Так що... Скажи раз, Володь, ну, дивись, з цим ми розібралися дуже швидко, і тут все лежить на поверхні. Але
А є останнє питання, яке я не можу пропустити. Міноборони готує радикальну реформу мобілізації та ТЦК, яку буде представлена найближчим часом, заявив заступник міністра Банік. Він зробив декілька великих таких і резонансних заяв. Хто не підпише контракт, буде воювати до демобілізації. А демобілізація, як сказав Володимир Олександрович Зеленський, відбудеться тільки тоді, коли ми переможемо Путіна. А як ми переможемо, він поки що не сказав. То скажи, будь ласка, оця це радикальна реформа, можна бути спокійним, нарешті бусифікація припиниться, мотивація мобілізації відновиться, СЗЧ все повернеться, до речі, він сказав, що вже є результат, 80 людей подали рапорти і повертаються, і 20 вже погоджено. До речі, я вважаю, що це для першого історії дуже непоганий результат. Я не кажу, що це погано, якщо є результат, супер, але військові ж будуть отримувати 400 тисяч, 460 тисяч, якщо погодяться на штурмові або піхотні війська, я ж кажу зараз. Але скажи мені, будь ласка, а гроші на це знайшлися? Чи все ж таки це гучні заяви? Тому що я поговорив з твоїми колегами, в тому числі і з комітету по обороні, розвідки і нацбезпеки, і вони сказали, що вони не отримали головної відповіді від міністерства. Де воно візьме гроші на це? З якої програми переведуть? Бо всі, з ким я говорив, мені кажуть, з єбачків, з скрінінгів, з Вовиної тисячі, з кешбеків гроші не знімуть. То звідки візьмуть гроші на це? Ну, я так розумію, що там потреба 120-125 мільярдів гривень додаткових саме на зарплату. І тут, ну, по-перше, сама реформа, дійсно, там зараз зробили її експериментальною, чомусь обійшли Верховну Раду і через Кабмін зробили експеримент. Ну, до речі, гроші теж будуть експериментальні давати? Ну, хіба що, да, я думаю, тоді, правда, от тоді буде від військових дуже велике дякую, від якого уже ніхто не сховається в разі експериментальних грошей. Але я думаю, що вони будуть зараз шукати, можливо, фінансування більше у наших західних партнерів, зокрема, можливо, через НАТО, можливо, через інші варіанти, бо це питання зараз, ну, як ми бачимо, тут 2 мільярди євро, 2-300 мільйонів, і оскільки європейські наші колеги, загалом західні наші колеги дуже зацікавлені в тому, щоб Україна стала ефективніше, була на полі бою і тіснила Росію, і якщо це буде сприяти наближенню закінчення війни, то я думаю, що результат може бути позитивним. Проте, дійсно, на даний момент я вважаю, що лише це зробили експериментом на пару місяців, можливо, там будуть виділяти гроші. Звідки, правда, я ж кажу, тут добитися чіткої відповіді ні я, ні мої колеги не змогли. Я, наприклад, розумію, що, можливо, і тут дійсно багато хто із посадовців боїться зробити це одразу системою, тому що ніхто не знає, наскільки, як воно буде працювати, саме те, що написано на папері, буде працювати в реаліях. Але залишати все як є, точно це вже просто неможливо, тому що все те, що є, це болото, причому з корупційним таким ярким духом, який утворився в системі ТЦК, і ну, розуміємо, що вся ця історія з виловлюваннями, з пакуваннями, з усім цим, вона вже заходить в глухий кут. Мало того, що чим далі, тим більше це викликає в суспільстві агресію.
І можна, звичайно, там говорити про те, що звинувачувати всіх і справедливо звинувачувати, але от така от корупційні справи, нерівність перед законом, але і те, що там когось хапають, а хтось там в прокуратурі заборонює, чи там в поліції заброньований, воно стає такою основою для соціальної напруги, і вона з використанням таких от силових засобів без жодних додаткових мотиваційних, вона буде просто створювати чим далі, тим більше ситуацію, яка Україні під час війни точно не потрібна. Коли верхи не можуть інакше, а низи не хочуть по-старому. До чого це призводить? Краще не будемо про це говорити. Тому хоч спробувати якось розірвати це замкнене коло, яке було, це, я думаю, варто спробувати, але це точно треба робити не через постанови Кабінету Міністрів, а через законодавчі зміни для того, щоб ця реформа не залежала від від 1,5 десятки людей, які входять до складу Кабінету Міністрів. І ти знаєш, я ще додам трохи. В мене є моя подруга, яка воює з 22-го року. Вона пройшла все, що тільки можна. Зараз вона теж на нулі. Вона пілот, гарний пілот, досвідчений пілот, пілот дронів. І вона написала допис, в якому там вона пожартувала, мені багато чого не зрозуміло в новій реформі і нових контрактах. І так, це той випадок, коли не розуміє цей ефемізм. Але я б могла відповісти, як зробити так, щоб нам вистачило людей на фронті. Суто моє бачення. Вона каже, я марю про дембель, тому що я не можу навіть відпочити. Я не можу прийти до тями. 5-й рік я на фронті. Вже 5-й рік, а скільки ще невідомо. І марю я про дембель саме через це. Бо літати я люблю, і пілотів бракує, тим паче досвідчених. Тож, розуміючи це, я б літала ще, але терпіти усе це більше не можу. Тож мій рецепт такий. Хочете воїнів? Будуйте систему навколо воїнів. А те, що пропонує нова реформа, це рішення зовсім іншої задачі. Терміново закрити дірки в піхоті і набрати особовий склад для штурмів. Трохи не те, що допоможе нам воювати довго і мати якісних, мотивованих бійців. І це пише людина, яка зсередини армії дуже добре розуміє. Більше того, я сьогодні говорив, тобі відверто кажу, майже 2 десятки бійців різних, і піхота, і інше. І я не чув схвальних відкликів про цю реформу. Більше того, фраза про те, що хто не підпише, буде воювати до демобілізації, призведе до збільшення кількості СЗЧ. Бо велика кількість людей чекала саме нові умови, нові контракти і цю реформу. І коли вони це побачили, це розгубленість, розпач і розочарування. Це велика проблема. Тому тому і варто було б це протягувати через Верховну Раду, бо там би додали, виправили. Абсолютно. Тому що, до речі, вони всі це кажуть мені. Депутати, які б вони не були, але вони розуміють, що їм це потрібно. І вони би підтримали наші інтереси. А зараз ми бачимо, як з армії добровольців роблять щось геть інше. І це велика проблема. Ну, варто було би дійсно, це, я ж кажу, робити через Верховну Раду, в тому числі і через це, тому що коли кажуть одна голова добре, дві некрасиво, але принаймні, якщо багато голів, то рішення буде краще, ніж коли на виході, ніж коли воно виходить із кола, вузького кола людей.
Погоджуюсь з тобою. Дякую тобі за те, що ти сьогодні був з нами. Володя, окрема подяка за те, що ти знаходиш час і можливість приходити і пояснювати, відповідати на питання, які навіть не завжди приємні. Я це розумію. І ти мені кажеш про це, і Роман Костенко, і інші кажуть, а що робити? Така в нас з тобою робота. Що робити? В мене ставити запитання, в тебе відповідати. Я дякую, що ти знаходиш час і можливості. Тримаємося, все буде Україна. Дякую. Дякую. Друзі, вам я хочу подякувати за те, що ви сьогодні були разом з нами, за те, що дивилися цей ефір. Не забували ставити вподобайки, були активні, підписалися, написали свої думки, але головне – підтримуйте ЗСУ, донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка є запорукою того, що Україна є майбутнє. Тож, дякую вам за те, що ви це робите, і за те, що ви гуртуєтесь навколо інтересів України, щоб у України було гідне майбутнє. Па-па, все буде Україна.